Я – музикант Костянтин Драгульов. Створюю музичний настрій щодня в шоу «Ранок вдома». Сьогодні в Україні важливий день. День Покрови Божої Матері, День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Бажаємо всім українцям захисту Божої Матері та дякуємо нашим захисникам, які своїми руками щодня забезпечують цей захист. Слава Україні! Героям слава!